Привіт всім! Дякую за ваші запитання. І найчастіше з ваших запитань, скільки коштує життя в Чехії, тобто скільки коштують харчі. Не перемикайтеся, дивіться уважно, запам'ятовуйте або записуйте. Далі буде чиста та гола правда про ціни в Чехії. Поїхали! Почнемо з м'яса. Яловичі стейки стріплойн та ріб-ай в Tesco коштують 1199 чеських крон за 1 кг. В мережі Lidl акційна ціна ірландського ріб-аю майже 350 чеських крон за стейк вагою 250 грамів. Тобто трішечки менше, ніж 1400 чеських крон за 1 кг мармурового яловичого м'яса. Це для справжніх гурманів та експертів із яловичих стейків. Йдемо далі. Яловичина можна купити за ціною 399 чеських крон за 1 кг в супермаркеті Глобус. Говезий валичок. Різні частини яловичини мають різні ціни. М'ясо з ребер без кісток коштує 249 чеських крон за 1 кг. Стейкове м'ясо із задньої частини 499 крон за 1 кг. Вирізка свічкова 799 крон, а ще вищої якості 849 чеських крон за 1 кг. Свинина. М'якоть ціна 79 чеських крон 90 галерів за 1 кг. Шматки м'яса нафасовані по 2-2,5 кг. На один чек можна брати не більше 5 упаковок, тобто 10-12,5 кг на одну покупку. Виправа печені без кості, або звичайна для багатьох з нас назва свиняча корейка без кістки, досить пісне м'ясо, придатне для запікання, смаження або нарізання на відбивні. Для шанувальників відбивних з більш жирного соковитого м'яса торгівельна мережа пропонує свинячий ошийок, вже порізаний на шматки однакової товщини за ціною 159 чеських крон 90 галерів за 1 кг. Шматки м'яса в упаковці вагою плюс-мінус 1,5 кг. Свинячий ошийок. Знатоки відразу скажуть шашлик і будуть праві. Свинячий ошийок для шашлику ви можете придбати за ціною 149 чеських крон за 1 кг. А для тих, хто хотів би зекономити, торгівельна мережа пропонує свинячий окорок, виправа кита без кості, м'якоть свинини із задньої частини туші, яка підходить для запікання, тушкування, нарізки на стейки, за ціною всього лише 69 чеських крон 90 галерів за 1 кг. На один чек можна брати не більше 5 упаковок. Ну а для любителів стейків свинячий стейк томагавк за ціною 469 чеських крон за 1 кг. Курятина. Філе із стегна курки зі знижкою 65% ви можете придбати за ціною 70 чеських крон за 1 кг. Риба. Короб. Свіжий, цілий, невипатраний. В акції коштує 179 крон за 1 кг. Короб свіжий, випатраний, розділений навпіл, упакований за акційною ціною 199 чеських крон за 1 кг. У Чехії короб – одна із найпопулярніших риб, особливо на Різдво. Класична страва – смажений короб із картопляним салатом. Запечений в духовці короб – смак неймовірний, який неможливо передати словами. Спробуйте і оцініть цей неописуємий смак. Лосось. Норвезький лосось за ціною 299 чеських крон за 1 кг. В упаковці половинка рибини вагою 1200-1400 грамів. Лосось в Чехії смажать на грилі, але ви можете підсмажити лосось на пательні або у духовці. Ця рибина була запечена в духовці у скляній посудині при температурі 175 градусів Цельсія впродовж 40 хвилин. Ще один варіант приготування – солоний лосось. Засоліть рибу з кропом та спеціями і отримаєте скандинавський гравлакс власного приготування. Форель ви зможете придбати за ціною 199 чеських крон за 1 кг. Форель теж можна підсмажувати на вугіллі. До речі, в торгівельній мережі продається форель в спеціальних судочках для приготування. Дуже смачна виходить страва з ніжним ароматом ватри, насиченим смаком смаженої риби та делікатними нотами спецій. Якщо у вас немає мангала та місця для приготування, духовка може бути альтернативою. До речі, це моє перше в житті приготування запеченої форелі у духовці. Я почистив 3 цибулини, покришив її на деко, зверху поклав цілу рибину, звичайно перед тим помивши її, деко закрив фольгою
і поставив в духовку на 40 хвилин, і риба там готується сама при температурі 175 градусів Цельсія. Яйця. Розмір М. Акційна ціна 144 крони 90 галерів за 3 десятки, тобто 4 крони 83 галери за одне яйце. Звичайна ціна, коли немає акції, 228 чеських крон 90 галерів за лоток 30 штук. Хліб. Чорний пшенічно-житній хліб за ціною 23,90 за півкілограмову буханку, тобто 47 крон 80 галерів за 1 кілограм. Якщо це для вас замало, ви можете придбати пшеничний хліб за ціною 89,90 за буханку вагою 750 грамів, тобто 119 чеських крон 87 галерів за 1 кілограм хліба. Це не єдині два варіанти пропозицій хлібних виробів. Кожен зможе обрати хліб на свій смак і по кишені. Ну і звичайно ж, знамениті чеські роглики за ціною 2,90 за роглик, тобто 67 крон 40 галерів за 1 кілограм. Норми, рецепти, поради. Ще один рецепт. Свинячий бок, запечений з картоплею в духовці. Купуєте свинячий бок вагою приблизно 1,5 кг, миєте, кладете на деко, чистите приблизно 1,5-2 кг картоплі, нарізаєте на такі шматки, які вам до вподоби, і теж кладете на деко. Накриваєте деко фольгою і ставите це все в духовку на 1,5 години та запікаєте при температурі 180 градусів Цельсія. Поради дієтологів щодо норм харчів на одну людину. Добова норма картоплі становить 250 грам, це приблизно 2-3 картоплини середнього розміру. Денна норма м'яса становить 100-150 грамів для чоловіків та 70-100 грамів для жінок. Для приготування шашлику розраховуйте, що м'ясо втратить до 30-40% своєї маси. Розрахунок становить приблизно 400-500 грамів на чоловіка та 300-350 грамів на одну жінку. Де подивитися прогноз погоди, якщо плануєте готувати м'ясо або рибу на мангалі? Маленький лайфхак. Якщо стояти біля мангалу, вам буде тепло. А якщо біля мангалу зробити собі правильний коктейль або споживати сміливу воду в чистому вигляді, взагалі-то не все одно, яка там буде погода навколо вас. Але пам'ятайте, баби зеленого змія доволі таки сильні, іноді їх важко втримати в своїх руках. Дякую вам за ваші перегляди і напишіть, скільки саме ви витрачаєте крон на проживання в Чеській Республіці. Пока!